Заходь сюда, куда ты пішов? Здоровка ця маршрутка стала. Касу занести. Угу. Показати дорогу, куди їхати. Угу, угу. Проїдеш туди, сюди. А це яка маршрутка? Чия ця маршрутка? Ржищицька чи чий це? Пока дорогу йому на карті показує. Чуєш, дурачки включають. Добрий вечір. Привіт. Так ви дорогу питаєте, як їхати чи що? Ну, не дочинили його. А? Що не дочинили? Ви скуда? З Жищева? Ні. А скуда? З Карликова. Ну, та що, дорогу питаєте, на карті вам показує чи що? Куди їхати? А чи яке діло, що я заходив туди? Що як яке діло? Зайти? По що, чого ви туди заходите? Він на карті вам показує, як проїхати. Просто дорогу. До людей зайшов і всі. І що, до яких людей? До цих, що в чорній формі? Ну, а що це люди? А що, люди? Чого ви туди заходили? Ну мені треба було, ти зайшов. Дорогу на карті вам показував, да? Як заїхати? Віталік, ну при чому сюди, це до цього є? А. Так а скільки заносить треба? Та ніхто нічого не заносив, хлопці. Та чого заходили? Так за день може зупинитися, верніше за ніч, не одна маршрутка. Просто зупинився зайти. Угу. От дзвонюється вже шефу, що дорогу розказує. Ні, на карті показує, блядь, як проїхати карлицькому водителю. Сука, ну це ж бред, блядь, хлопці, це бред, блядь. Сука, аж нервів не хватає, блядь. Показує, друг виїхав із Ржищева з траси, з Ржищевської. Да, кажи, Деніс, і пан а як прізвище це? Малещенко, да? І пан Малещенко, вже зірка Ютуба, показує, блядь, як маршрутки проїхати. Ну це тільки... Люди поймуть. У цілому таке чергування у нас на КПП. На трикутничку без порушень правил дорожнього руху. Скільки за день таких машин стане? Дорогу спитати.